Я спробую зробити таку стежинку ніби. Виложу, чи мені подобається сама картинка. Шишки збираємо в лісі. А камінчики, якщо тільки сіре і чорне, а от білі, різні там червоні, ми купуємо. У сім'ї Спасовських не було біологів, художників і дизайнерів, розповідає майстриня Дана. Тато – пасічник, мама в лікарні працювала. Просто почала в інтернеті шукати картинки гарні, і мені захотілося повторити. Так, мох приходить ось такими пластами. Ми його обтрушуємо, бо на ньому всякі бувають гілочки з природи. Приміряємо по розміру нашої картинки, де потрібно, обрізаємо. Упродовж 2 років вчилася, купувала матеріали, облаштовувала майстерню, розповідає Дана Спасовська. Згодом розпочала повноцінну роботу. Величина її найменших виробів – 5 сантиметрів. Найбільші мають розмір 2-поверхівки. Свою першу я зробила картинку 20 на 10, невеличку. Я боялася це робити, ну як це картини. А після цієї 20 на 10 відразу була метр на метр картина. Це теж попросила людина. Мені було страшно. Я ніколи цього не робила. І тут треба величезну картину, ще й мох дуже дорогий. Я її довго робила, бо я кожну там зелиночку намагалася приклеїти, додати якоїсь родзинки, щоб показати, що я дійсно вмію. І після цієї картини метрової мені вже нічого не було страшно. Я вже зрозуміла, що я люблю це робити, мені це подобається. І я вже бралася за будь-що. І просили там і оленя виліпити, і навіть портрет людини з моху робили, і зуба мохового в стоматклініку. Ну, було дуже багато цікавих замовлень. Серед замовлень, над якими працює майстриня, різноманітні панно з травою, камінням, горщики з декоративними деревами, об'ємні фігури з різнокольорового моху. Багато людей думає, що я йду з мішком в ліс і збираю мох на таких полянах всяких. Ні, це не так. Береться спеціальний стабілізований мох. Він росте в лісах Норвегії. Його беруть з природи і його природні соки замінюють гліцериново-соляними розчинами. Його замочується спеціальна технологія, і ніхто не відкриває. Ці моха фарбують в різні кольори. Майстриня розповідає, що стабілізований мох зберігає свій вигляд до 10 років. Інші рослини, які використовують, теж підготовлені до роботи. Це як консервація рахується, або як мумія. Вона, здається, що жива, але її так залишили в такому вигляді, як вона має бути. І він має такий вже зберігатися в вигляді. Не можна сказати, що це мертва рослина зовсім, тому що він далі буде вбирати вологість з повітря у вашому приміщенні. Тут використала кочку мох, він іде такими валунами ніби. Хотілося додати якоїсь композиції, тому використала звисаючі рослинки, це амарант. Стежинку зробили з камінців. Скільки робіт уже виготовила, не рахує, каже майстриня. Продовжує, робота із природніми матеріалами додає їй сили. Анна Глущук, Олександр Ватащук, новини на Суспільному, Луцьк.